Цьогорічні технічні нововведення, кажуть активісти, спричинили і головні проблеми вступної кампанії. Зокрема, не спрацювала як слід єдина державна електронна база з питань освіти. Скажімо, університет водного господарства від початку не отримав ключів від програмного забезпечення до спеціальної системи, яка б мала передавати інформацію про вступників до єдиної бази. А тому працівники приймальних комісій змушені були вводити дані напряму, а це заставило їх працювати і вдень, і вночі. Безпосередньо вводилося напряму в ЄДЕБО, і деколи система завісала, і це там в середньому йшло на подання однієї анкети до самої єдиної бази десь близько 4 годин. Це було в перші дні. Пізніше все було трошки простіше. В РДГУ, кажуть упорівці, усе було простіше. Там використовували власне програмне забезпечення, а тому проблем з інсталяцією ключів не було. Щоправда, через загальну перенавантаженість системи їхня інформація до єдиного центру надходила із запізненням. Ще одна проблема – це черги під стінами університетів. Вони росли через неймовірне бажання абітурієнтів подати документи у перші дні вступу. Під стінами Рівненського державного гуманітарного університету були черги і, скажімо, молодики, певні, які хотіли, скажімо, десь, можливо, трошки заробити, вони пропонували абітурієнтам за певну винагороду, за 60 гривень, скажімо, пройти і подати документи без черги. Такі випадки були попереджені і, скажімо, маніпуляцій більш таких не відбувалося. Технічні проблеми вплинули і на оприлюднення інформації про рейтинг вступників. Неоперативна інформація подавалася від інформаційної системи конкурсу, яка, як я вже наголошую, не була офіційним джерелом інформації. Абітурієнти, скажімо, через цю систему, яка була покликана допомогти абітурієнтам дізнатися про хід конкурсу, про хід подачі заяви, орієнтуватися, куди ці заяви можна подати і де більше абітурієнт має шансів вступити, воно, скажімо, не спрацювало до кінця. А от електронна подача документів себе виправдала, кажуть спостерігачі. Цьогоріч відправку даних інтернету довірило більше вступників, ніж торік. Загалом, переконані активісти, єдина державна електронна база – це позитив у великій процедурі вступу, як для приймальних комісій, так і для абітурієнтів. Втім, вона потребує удосконалення. Аби це відбулося якнайшвидше, упорівці вислали до Міністерства освіти свої зауваження і рекомендації. Сподіваються, до них прислухаються. Ірина Веселовська, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».